Вітаю, пані та панове, в ефірі програма «Спортлайф» та її ведучий Роман Стельмах. Сьогодні гостем нашої студії став наймолодший в Україні володар чорного поясу «Четвертий дан», голова Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів тайквондо ITF Андрій Данищук. Андрію, радий вітати тебе в нашій студії. Я також радий вас вітати, дякую за запрошення. Тож, нашу розмову ми почнемо з внутрішнього обласного турніру «Івано-Франківськ Open Championship ITF 2019». Власне, розкажи про ці змагання, скільки вони триватимуть, де саме і головне, хто братиме участь? Ці змагання вже є щорічними, вони регулярно відбуваються у нас в Івано-Франківську. Ми стараємося дітей через призму цих змагань підготувати до змагань міжнародних і до змагань всеукраїнських, щоб вже вони там давали якісь певні результати. Звичайно, в основному будуть брати діти віком від 5 до 14 років. Це є якраз та золота середина, з якої вдальше ми можемо відбирати хороших спортсменів. Зараз у нас є досить хороші спортсмени, які вдало виступають на різних турнірах. І одразу після цих змагань, які відбудуться у суботу в Угорниках, тому що ми розвиваємо там так плідно тайквондо, там до цього не було. І зразу ми їдемо через тиждень на Польщу на міжнародний турнір. Буде брати участь 5 країн Polish Open Cup. Тобто це буде сформована збірна області, чи все-таки збірна це вже буде з кількох регіонів буде збірна, але найкращі спортсмени, які переможуть, займуть перші місця на цьому чемпіонаті, будуть мати змогу представити нас в Польщі. Турнір носить статус внутрішнього обласного, але все-таки має у своїй назві слово «Open» – відкритий. Тобто в ньому можуть брати участь і представники інших регіонів. Так, можуть. Ні, ми інших регіонів не запрошуємо, це просто чисто формулювання таке. Але в нас є щорічний турнір, ми проводимо у жовтні. Там вже запрошуємо ми різних регіонів, і в тому числі різні країни. Останній турнір у нас відбувся в жовтні, були навіть представники збірної Молдови. У нас була товариська зустріч, навіть Україна-Молдова, і дуже гарне таке відкриття змагань. Тому ми поширюємо, стараємося робити цей спорт популярніший, доступніший. Скільки учасників планується взагалі? На цих змаганнях в районі 100 учасників буде приймати. Хто буде рефері? Дуже важливо, власне, хто суддя. Ну, головним суддею буду я в цих змаганнях завжди, тому що виходить, що міжнародний інструктор і суддя міжнародної категорії А. От. А наші судді – це все володарі чорних поясів, наші юні, там і старші тренери, які вже досить довгий час тайквондо. Івано-Франківську, в принципі, достатньо інфраструктури для такого роду змагань, але ви обрали Угорники. Чому? Ми розвиваємося в Івано-Франківську. Наш центральний зал знаходиться на вулиці Галицька, 80А. І там у нас є, напевно, по оснащенню, це один із кращих залів, напевно, рівня в Україні. Такого, що по тайквондо, там є все. Там є і дзеркала для відпрацювання, у нас є від програми «Формальні вправи». Є і відпрацювання силового тесту, у нас є спеціальні пластикові дошки, є станок, де спортсмени відпрацьовують. Тобто всі умови, які можливі, там створені. Якщо говорити про популярність, власне, єдиноборств і тайквондо в тому числі, наскільки воно поширено серед молоді Івано-Франківська, знаєте, працюєш саме з дітьми? Так, ну ми працюємо в основному з дітьми, але в нас тайквондо зараз дуже популярне, набрало популярності. Якщо взяти на початку 90-х років, то це було, всі знали карате по фільмах, то зараз тайквондо набрало шалену популярність. І саме основна причина – це економічність цього виду спорту, він не є такий аж дуже фінансово недоступний. І друга причина, по якій популярність, це є доступність в плані того, що нема такого великого контакту, як є, наприклад, у боксі, у кікбоксингу, де спортсмен має більше шансів отримати травму. От, і ми він менш травматичний. Він набагато менш травматичніший. Травми, звичайно, я не можу сказати, що не травматичні, тому що це контактний вид спорту, але травми зведені до мінімуму. І дуже рідко відтрапляються якісь серйозні травми. Це приваблює дітей, це приваблює батьків. І тому у нас вже спортсмени, починаючи там, з 5-6 років, вони вже виступають на змаганнях. Хоча в інших видах спорту це там, з 10, з 12. Раніше не дають. Поговоримо більше про тебе. Минулого року ти презентував свою книгу про тайквондо. До речі, першу україномовну книгу про тайквондо. Власне, що ти хотів донести до читачів? Чи вдалося це зробити і який відгук? Причина, чому я почав цим займатися, тому що я проглянув дуже велику кількість матеріалів по тайквондо, перечитав, виявив, що дуже є багато російських джерел, є дуже багато міжнародних джерел, на англійській мові просто неймовірна кількість, а української нема по тайквондо. І діти наші, які здають, у нас є така програма, як атестація, це коли діти здають на пояси різного рівня.
От. І їм в атестації включено ще такі параметри, як теорія. І ми їх там опитуємо повністю все по тейквондо. Філософія, знання теорії, там, правил, хто заснував, коли. От. Але потрібен якийсь посібник, який би мав єдиний стандарт. Є енциклопедія тейквондо, написана генералом Чуй Хон Хі, це засновник тейквондо. От. Ця енциклопедія, вона, звичайно, дає вичерпну інформацію, але вона є дуже складна для дітей. Тому що дитині дуже важко вчити, це для неї як вища математика, так? Якщо порівняти. А їм треба щось, наприклад, на буквар в першому класі. І ця книжка – це свого роду буквар для них, щоб вони могли легше підготуватися до різних атестацій, змагань, вивчити, зрозуміти філософію. Там кожен рух перекладений з корейської на українську. Це дуже зручно для дітей, вони розуміють складні терміни по-простому. І вона спрощена. Чим надихався, власне, під час написання? Що брав за основу? Повністю взяв за основу енциклопедію тейквондо, але вона все одно була заскладна, і я ще її упростив. Тобто багато там дуже пояснень, багато з точки зору, там, як де тіло має там стояти і так далі. Ми це все забрали і лишили тільки суто от рух і переклад. Рух і переклад, щоб дитина більш так... Чи можна вважати, що книга вийшла вдалою? Власне, який був наклад спочатку? 400 примірників було замовлено. Уже більша частина продана. І залишилось досить мало. По цілій Україні ми продавали цю книгу, замовляли, причому в тейквондо, як ви знаєте, є різні федерації. Дуже їх є багато зараз. І замовляли з різних федерацій. Навіть зараз представники інших федерацій використовують в своїх уже заходах. От. А ще також замовляли з-за кордону, з Молдови, наприклад. Навіть не дивлячись на те, що книжка повністю україномовна, але Молдова сказала, що їм потрібно. Якщо не помиляється, на презентацію твоєї книги Івано-Франківськ приїжджав син засновника. Ні, це не було такого. Я, звичайно, мрію про це, тому що він зараз є президентом Міжнародної федерації тейквондо, і наша федерація всеукраїнська старається його запросити. Ми будемо робити все можливе, можливо, на наступний рік. Він приїде в Україну, це буде грандіозна подія, тому що це є легенда світового тейквондо, це є, можна сказати, одна із ікон, і навіть не дивлячись на свій вже такий досить вік, такий старший, він демонструє фантастичну техніку, і є на що подивитися, просто послухати. Ну, все як можна зрівняти з приїздом голівудського актора, наприклад, такого, Джекі Чан би приїхав, наприклад, це те саме. У назві книги є речення «Шлях до чорного поясу», власне, розкажи про свій шлях. В 23 роки ти його отримав, став наймолодшим в Україні. Як тобі це вдалося? Ну, чорний пояс, там є різні рівні. Перший свій чорний пояс я отримав в 14 років. Це був чорний пояс перший дан. Це була перша моя ступінь. І я тоді займався на той момент в корейського майстра, володаря 7-го дану. Це вже майстер тейквондо. Вважається, бо тому що в тейквондо 9. І це була така перша ступінь. А вже далі я рухався от по плану, і я собі поставив за мету, що я дійду до 4-го дану, тому що це відкриває можливість бути міжнародним інструктором тейквондо і вже самому атестувати дітей, їх там вчити, бути тренером. В принципі, в 21 рік я атестувався. І зараз, вже буквально на наступний рік, я буду, ну, дасть Бог, щасливо претендувати на 5-й дан. Так, щоб глядачам пояснити, власне, от різниця між цими даними. Як здобути 9-й, так розумію, це найвищий. Так, це найвищий дан, який можливий в тейквондо. Ну, все дуже просто. В нас є дуже проста градація. Три групки дани розділяються. Перший, другий, третій. Це вже чорні пояси, але це ще не майстри. Тобто це ще люди, які тільки можна вважати їх помічниками інструктора. От. Уже четвертий, п'ятий, шостий – це інструктори, це люди, які вже тренують, які вже приймають іспити, які вже самі культивують вид спорту на тій території. А сьомий і дев'ятий – це вже майстри, це вже високий рівень. І з кожним даном збільшується кількість, період в часі, років налічується, і скільки треба для того, щоб здати на наступний. Тобто, наприклад, якщо в людини є третій дан, має пройти мінімум 3 роки, і тоді він може здавати на четвертий. Навіть якщо він вже готовий, він все одно не може, має 3 роки пройти. То є чіткий термін. Так, чіткий. І переважно до 7-го, вже до майстра, до 8-го доходять вже 40-45 років у такому районі. Швидше, ну, тяжко. Тобто до 30 це неможливо? До 30 практично, ну, це неможливо. До 7-го дану дійти неможливо. Тобі 24 роки, чорний пояс, 4-й дан, випустив книгу, навчаєш дітей. Чого вчиш їх в першу чергу? Що намагаєшся?
їм вкласти в голову? Перше, намагаюся вкласти таке поняття, як повага. Тому що зараз дуже діти через таку доступність їхню всіх технологій, відео, ютубів, вони стали, скажімо так, мало поважати дорослих, мало прислухатися до чиїсь думки, вони вже думають, що вони вже все в світі побачили. От ми їх стараємося в тайквондо, у нас є чіткі правила, і першим стоїть завжди повага, і ми стараємося цього навчити. Неважливо, ти виростеш суперчемпіоном, чи там будеш мати там 9-й чи 10-й дан. Саме головне, щоб ти виріс порядною людиною, щоб ти потім в подальшому житті завжди притримався тих принципів. Я завжди говорю, що пояс – це не то, що у вас висить і підв'язує вам до бок, а пояс – це те, що у вас в голові. Оце є чорний пояс. Все-таки діти вимагають специфічного підходу, тонка психологія. Як привчити їх до дисципліни? Відірвати від батьків і навчити їх бути дисциплінованим, слухати старших і виконувати вказівки тренера? Першим ділом ми з батьків до тренувального процесу не допускаємо. Тобто, коли вже починається тренування, двері закриваються і далі працюємо з тренером. Далі, в основному, розмова. Ти маєш розмовою переконати цими методами, що ти мусиш слухатись, тому що інакше ти не можеш рухатись. Якщо не буде дисципліни, то не буде далі в тебе ніякого розвитку. Це є основа всього. Якщо ти будеш запізнюватись на тренування, не брати форму, там ще щось, нічого далі не буде. Оце ми їх привчаємо до цих простих принципів і стараємося це зразу з молодшого віку, щоб вони не розпускалися далі. З молодшого це з кількох років? Ми зараз набираємо з 5 років. Як говорив генерал Чуй Хонгхі, засновник, з 5 до безкінечності можна займатися тайквондо. Ну, всі смішно сприймають цю фразу «до безкінечності». В нас є приклади, і ми орієнтуємося. У нас зараз ми єдина федерація, яка в Івано-Франківську розвиває ветеранський спорт. Ветерани у нас в тайквондо з 36 і плюс, і старше. Вони займаються, і зараз вони будуть уже цього року здавати... Це люди, які мали до того якісь... Ні, взагалі ніякого поняття нічого. Вони прийшли, позаймали зараз в районі 4-5 років, і вони будуть претендувати зараз у цьому році вже на перший дан, троє з них. Ну, це нам дуже приємно, тому що цей спорт взагалі ніхто не розвиває, так серйозно не ставиться. А ми взяли за цей самому старшому нашому ветерану 49 років. Людина якщо займається. Говорити про 60 років, 70 займається. А ми орієнтуємося на таких майстрів. До нас от приїжджав, наприклад, син засновника, йому 73 роки зараз. Ну, фантастична техніка. Тобто і розтяжка, і все просто. Людина... А як він оцінював рівень підготовки наших спортсменів? Він високо оцінював. Ми були на семінарі останній раз в Польщі, коли він приїжджав. То семінар був дуже грандіозний і для поляків. Вони там йому і орден дали від Польщі. От, а високо він оцінив рівень наших спортсменів. Він сказав, що українці завжди були сильні духом, славилися цим. І, в принципі, і техніка наша також відповідає тим стандартам, які зараз є в світі. Багато вдалося вже досягти тобі. Власне, що далі? Далі рухатися тільки вперед. Я далі зараз працюю над таким проєктом, який допоможе більше засвоїти формальні вправи. Тому що це є основа тайквондо, і по них проводяться і змагання, і по них здаються і пояси. Тому що якраз іменно знання оцих вправ дає можливість далі здавати на новий пояс. Не спаринг, не там фізична підготовка, а іменно це саме основне. І зараз буде запущений такий проєкт, відеоролики. Будуть ці всі вправи робитися. В тайквондо існує їх 24 комплекси. І всі 24 будуть викладені, і кожен собі зможе їх переглядати, вчити. В домашніх умовах? Так, так. Так само, як я колись вчив, тому що, от, наприклад, мені було мало тренувань вдома, і я приходив і ще по 3-4 години відпрацьовував ці вправи вдома. От, щоб просто їх засвоїти. Звідки стільки бажання? Ну, хотів засвоїти, хотів здавати на вищі пояси. Я дивився на тих роликах, на тих майстрів, які були, і мені це дуже подобалося. Я хотів, щоб в подальшому, от я хочу дійти далі. Зараз в мене наступна ціль, четвертий дан досягну, далі сьомий дан, це вже майстер. От це моя наступна ціль. Якщо говорити про написання книг, чи будуть ще якісь? Сподіваюся, що будуть. Ну, звичайно, це не просто, тому що... Плани вже є якісь конкретні? Так, звичайно, тому що ми в цій книзі, що вийшла, ми розглянули тільки 12 вправ. Формальних прав. А ми хочемо ще розглянути, в нас розділів є багато, у нас ще є силове розбивання, є спецтехніка, як техніка виконання правильних ударів, є спаринг теж, там деякі напрацювання. Тобто варіантів для розвитку дуже багато, ще є дуже багато. І в цьому я тобі бажаю успіху, дякую за розмову. Дуже дякую. На сьогодні все. Любіть спорт, підтримуйте своїх і перебувайте в курсі всіх спортивних подій з телеканалом «Раї».